15 днів, але на 5-й день я позбулася для мене дуже великої проблеми, тому що декілька років був кашель. Перепробувала дуже багато БАДів різних компаній, дорогих, дешевих, українських, іноземних. Кінець минулого року, початок цього року звернулася до традиційної медицини і в свої 50 заключила договір з сімейним лікарем, обійшла всі аналізи, ультразвуки, все, що тільки можна, була в приватних лікарів, діагноз не могли поставити. На 5-й день, приймаючи просто тільки базовий сет, не більше нічого, кашель в мене пройшов. Ну, це фантастика для мене. Планую додати кіонзим, омегу, ну і надалі все, що там є, пробувати. Бо всього на все 15 днів. Результати на 5-й день. Спасибо.